Нанесення захисних покриттів – один із найефективніших методів запобігання корозії металевих конструкцій. Проте навіть найякісніше покриття не забезпечить довготривалого захисту, якщо поверхня, на яку воно наноситься, була погано підготовлена. На практиці саме помилки в підготовці поверхні призводять до передчасного руйнування покриття, що робить витрати на антикорозійний захист марними. Стандарти серії ISO 851 визначають візуальні критерії якості очищення сталевих матеріалів перед нанесенням покриттів. Вони дозволяють уніфікувати вимоги між замовниками, підрядниками та виробниками фарб. Особливо широко використовуються методи очищення, позначені як СА – абразивна обробка, та СТЕ – ручне і механізоване очищення. Варто зазначити, що існують і інші міжнародні стандарти, такі як SSPC-NC, США, ASTM, DIN, DSTU, ГОСТ, які мають свої підходи до підготовки поверхні. Їх ми коротко розглянемо в окремому матеріалі, але основну увагу в цій статті буде приділено саме стандарту ISO 851 як одному з найбільш поширених у міжнародній практиці. Розглянемо основи та структуру стандарту ISO 851-1, який є візуальним посібником для оцінювання стану очищення сталевих матеріалів перед нанесенням покриттів. Тут важливе зауваження. Метод оцінки в ISO 851-1 виключно візуальний. Є коротка описова частина, але основна оцінка виконується візуально методом порівняння поверхні з еталоном чистоти поверхні, який для кожного з станів поверхні та методів має візуальний зразок для порівняння. ISO 851-1 класифікує вихідний стан поверхні сталі за 4 типами. Стан А – поверхня без іржі, покрита прокатною окалиною. Стан Б – початкова іржа на частині поверхні. Стан С – іржа частково проникає крізь прокатну окалину. Стан Д – сильно іржава поверхня, без окалини з видимими кратерами. Ці стани ілюструються фотографіями у стандарті для наочності. Це допомагає уникати суб'єктивності в оцінці стану поверхні перед очищенням. Для кожного початкового стану в стандарті наведено приклади поверхні після очищення відповідно до різних методів. ISA – абразивне очищення, ST – ручне, механічне, FL – полум'яне, P – підігрівання. Рівні очищення за ISO 851, дріб 1 для ISA і ST, SA1 – легке абразивне очищення, brushing blast, SA2 – комерційне очищення, SA2,5 – дуже ретельне очищення, практично до чистого металу, SA3 – очищення до металевого блиску, блискуча поверхня, ST2 – ручне очищення щіткою від пухкої іржі та покриття, ST3 – механічне очищення до яскравого металу. Важливо, ISO 851-1 визначає лише візуальну якість очищення, а не хімічні або адгезійні характеристики. У стандарті ISO 851 описано кілька основних методів очищення поверхні, які мають буквенне позначення залежно від застосованої технології. ISA – абразивне очищення, Dry – blasting, ST – ручне і механізоване очищення, Scraping, Wire brushing, FL – полум'яне очищення поверхні, P – очищення нагріванням або термічна обробка, наприклад, у печі. Кожен метод застосовується залежно від конкретних вимог до покриття, стану металу, умов експлуатації та технічних можливостей на об'єкті. Найбільш поширеними є ISA, ST, саме їм приділено найбільше уваги в ISO 851-1 і саме ці методи розглядаються далі у статті. Метод ST від Stahlbürsten – щіткування сталі охоплює 2 рівні. ST2 – ручне очищення щітками, скрепками та наждачним матеріалом. ST3 – механізоване очищення з використанням електроінструментів, дрилі з металевими щітками тощо. Переваги. Доступність і низька вартість. Можливість застосування в польових умовах. Не потребує складного обладнання. Недоліки. Не досягається повне очищення до чистого металу. Складно контролювати рівномірність шорсткості. Обмежена адгезія для високоексплуатаційних покриттів. ST – підготовка економічно доцільна в багатьох випадках, особливо при ремонті
частковому перекритті або в складнодоступних місцях. Деякі системи покриттів прямо допускають використання STI як достатній рівень підготовки. Метод СА базується на обробці поверхні струменем абразивного матеріалу, пісок, шлак, гранат, сталевий дроб тощо, що подається під тиском. ISO 851-1 визначає 4 рівні очищення. СА-1 – легке абразивне очищення, СА-2 – комерційне очищення, СА-2 і пів – дуже ретельне очищення до майже чистого металу, СА-3 – очищення до металевого блиску, абразиви купершлак, нікельшлак поширені в полі, гранат, корунд при потребі високої чистоти, сталевий дроб у замкнутих системах, переважно в цехових умовах. Переваги: забезпечує високу чистоту поверхні, створює контрольовану шорсткість, що сприяє адгезії, рекомендований для відповідальних об'єктів – резервуари, мости, морські споруди. Для деяких видів покриттів це найбільш доцільний метод очистки поверхні особливості застосування. Застосовується як у польових, так і в заводських умовах. Потребує засобів колективного та індивідуального захисту. При СА-2, 1.2 і СА-3 не рекомендується робити паузи до нанесення покриття понад 4 до 8 годин. Метод STI доцільний при ремонтах, у важкодоступних місцях, коли бюджет обмежений, а також для покриттів, що допускають нижчий рівень підготовки. Його головна перевага – універсальність і простота. Метод СА, особливо рівень СА 2,5, забезпечує значно вищу якість очищення, що критично важливо для довговічності захисту. Його варто обирати для відповідальних конструкцій при високих вимогах замовника або в агресивних середовищах. Для деяких покриттів виробники рекомендують саме СА певного рівня для досягнення заявлених характеристик та строку служби захисного покриття. Контроль якості очищення поверхні є критично важливим етапом, що дозволяє впевнено перейти до нанесення покриття. Стандарт ISO 851-1 передбачає лише візуальну оцінку, однак у сучасній практиці цього часто недостатньо. Тому використовуються додаткові методи контролю, описані в серії стандартів ISO 852 і ISO 853. Оцінюється ступінь видалення іржі, окалини старого покриття. Не враховує невидимі забруднення, жири, солі, пил. Друга перевірка пилу на поверхні ISO 800-502-3 використовується липка стрічка для збору частинок. Порівнюється кількість і розмір частинок з еталонною шкалою. Надлишковий пил може порушити адгезію покриття. Третє визначення солей та забруднень ISO 800-502-6, 800-502-9, метод Бресле. Виявляє присутність хлоридів, сульфатів, нітратів. Вимірюється електропровідність екстракту з поверхні. Критично важливо для морських або промислових об'єктів. Четверте вимірювання профілю шорсткості ISO 800-5903, ASTM 4417. Визначається глибина профілю за допомогою стрічки Testex або голчастого профілометра. Важливо узгоджувати шорсткість з технічними вимогами покриття. П'ята перевірка температури та точки роси ISO 800-502-4 забезпечується, щоб температура поверхні була мінімум на 3 градуси Цельсія вище точки роси. Унеможливлює конденсацію вологи на поверхню перед та під час нанесення покриття. Практично всі покриття, відповідно операційно-технологічних карт виробника, наносяться на суху поверхню. Шостий. Контроль залишків масел і жирів візуально або з використанням УФ-освітлення. Також застосовують крапельні тести або спеціальні детектори. Відповідно до ISO 1.2944-7-2017 фарби та лаки. Захист від корозії сталевих конструкцій захисними лакофарбовими системами. Не наносити покриття при швидкості вітру понад 5 метрів за секунду, можливий неякісний розпил. Комплексне застосування цих методів дозволяє гарантувати, що поверхня повністю готова до нанесення покриття. Не лише візуально, але й хімічно та фізично. Це знижує ризик дефектів і продовжує термін експлуатації захисної системи. Незважаючи на наявність чітких стандартів і рекомендацій, у практиці підготовки поверхонь часто трапляються типові помилки,
Їх варто знати заздалегідь, щоб уникнути дефектів покриття або передчасної корозії. Перша. Відсутність або недостатнє знежирення. Жирові забруднення можуть не проявлятися візуально, але суттєво знижують адгезію. Знежирення слід проводити до будь-якого механічного очищення. Друге – використання неправильного методу очищення. Наприклад, застосування СТІ там, де потрібно СА 2,5 або СА 3, або навпаки, перевитрати ресурсів на СА 3 без обґрунтованої потреби. Третій. Недостатній контроль шорсткості. Надто гладка поверхня знижує адгезію, надто груба потребує більше фарби та може стати осередком підплівкової корозії. 4. Неналежні умови нанесення покриття. Висока вологість або температура нижча за точку роси. Пил, що осідає після очищення. 5. Перерва між очищенням і нанесенням покриття поверхня може швидко сіріти або повторно окислюватись. Особливо критично при рівнях очищення СА 2,5 або СА 3. 6. Ігнорування дрібних дефектів після очищення, місцеві вкраплення іржі, окалені залишків фарби часто залишаються поза увагою. Варто обов'язково проводити повторний огляд перед фарбуванням. Запобігання цим помилкам – важливий крок до створення надійної та довговічної антикорозійної системи. Комплексне застосування цих методів дозволяє гарантувати, що поверхня повністю готова до нанесення покриття. Не лише візуально, але й хімічно та фізично. Це знижує ризик дефектів і продовжує термін експлуатації захисної системи. Підготовка поверхні – це не допоміжний етап, а ключова складова всього процесу захисту від корозії. Саме від якості очищення залежить, наскільки довго і надійно буде працювати система покриття. Основні висновки. ISO 851-1 – це базовий візуально орієнтований стандарт, який визначає рівні очищення та дозволяє координувати вимоги між учасниками проєкту. Найпоширенішими методами є STI – ручне, механізоване та СА – абразивне, кожен з яких має свої переваги, недоліки та сфери застосування. Окрім візуальної оцінки, сучасна практика вимагає контролю пилу, солей, шорсткості, температури та залишкових жирів. Практичні поради. Завжди починайте з очищення поверхні від жирів та масел. Вибирайте метод очищення згідно з вимогами до довговічності та середовища експлуатації. При виборі методу очищення враховуйте економічну доцільність. Не затягуйте з нанесенням покриття після очищення, це знижує ефективність усього процесу. У технічних специфікаціях виробників покриттів або нормативних документах часто вказується допустимий інтервал між очищенням і нанесенням, зазвичай від 1 до 8 годин, залежно від вологості, температури та класу покриття. Дотримання цих принципів дозволяє не лише відповідати формальним вимогам стандартів, а й досягати реальної довговічності конструкцій, зменшуючи витрати на ремонт і обслуговування в майбутньому.